Вітаю шановних телеглядачів Чернівецького інтерактивного телеканалу CHV-TV, а також тих, хто нас дивиться на каналі YouTube і в соціальних мережах, в мережі Facebook. Я Володимир Зав'ялов, директор громадської організації «Буковинська партнерська агенція». І наша організація з серпня минулого року, 2015 року, реалізовує проєкт «Кому служать комунальні підприємства?». Цей проєкт реалізовується у рамках грантового конкурсу «Боротися з корупцією, будувати прозорість» за підтримки Фонду сприяння демократії Посольства Сполучених Штатів в Україні. І саме завдяки підтримки цієї організації, цього фонду, стало можливим провести, організувати цикл телевізійних програм, де ми обговорюємо різноманітні аспекти діяльності комунальних підприємств нашого міста, міста Чернівці. Тема нашої сьогоднішньої програми, сьогоднішньої бесіди чи дискусії називається «Чи можлива та чи потрібна конкуренція на ринку комунальних послуг?». Я хочу представити наших шановних учасників, гостей нашої програми, учасників сьогоднішньої розмови, дискусії. Це пан Дмитро Сірман, Дмитро Онуфрійович, громадський активіст. І з великим досвідом роботи він колишній керівник департаменту житлово-комунального господарства Чернівецької міської ради. Правильно? От. І депутатом міськради ви теж були? Минулого скликання. Минулого скликання, так. І хочу представити ще одного нашого учасника. Це Андрій Олійник, Андрій Олександрович, радник Чернівецького міського голови, саме з питань житлово-комунального господарства, правильно? Я так ще побачив у Фейсбуці, що ви член правління ОСББ «Сонячний острів», це, напевно, теж буде стосуватися теми нашої сьогоднішньої програми, і член наглядової ради комунального підприємства «Чернівці водоканал». Це вірно, так? Ну, тобто, ви, як то кажуть, в темі. Панове, я хотів би розпочати нашу сьогоднішню бесіду з такої, може, зі своїх власних спогадів. Так вийшло, що в далекому 1998 році я разом з своїми колегами, ми були по програмі обміну в Сполучених Штатах Америки. І за форматом цього перебування так вийшло, що ми мали якийсь час проживати в сім'ях американських. Ну, ніби для того, щоб більш краще погрузитися в їх ментальність, побутові там. Да. Я якось став свідком, коли глава сім'ї, де я жив, йому зателефонували по телефону стаціонарному. Ось. І, наскільки я розумів, мова йшла про те, що його розпитували про якість надання якість послуг електрики саме в його будинку, в тому місці, де він жив. Ну, після цієї розмови я його запитав, це що, якесь соціологічне опитування було чи що? Він каже, та ні, це ось компанія, яка обслуговує наш райончик, а він, це було такий невелике містечко було, вони цікавилися моїми враженнями від того, чи все задовольняє, там ціни, якість і так далі, і тому подібне. Ми знаємо, що в Сполучених Штатах для клієнта, там, як правило, вивчають думку, він каже, для клієнта. У них скоро підходить термін закінчення їхньої каденції, що вони мають, контракт закінчується. І вони зараз так активнічують, тому що вони хочуть на наступному конкурсі продовжити. Я перепитую, прошу, тобто як конкурс? Це хіба не якась там державна фірма? Чи він каже, ні, приватна фірма. І на їх місці бажаючих купа фірм є. Для мене тоді це було шоком. Це ми кажемо про конкуренцію на ринку таких комунальних послуг. Ну, я для затравочки, вибачаю, що так довго взяв час, але для затравочки сказав, що в світі, в Європі, напевно, вже давним-давно існує конкуренція на ринку комунальних послуг.
Тому моє перше запитання до вас, ну, чи прокоментувати, чи поділитися якимись враженнями, бо ви теж, напевно, дуже багато об'їздили. Розкажіть, будь ласка, ваші враження від того, який європейський досвід ви знаєте, на як побороти цей монополізм і чи потрібно його бороти на ринку комунальних послуг. І, ну, скажімо так, наскільки перспективно це якось провадити в Україні чи, зокрема, в наших територіальних громадах. Ну, Дмитро Онуфрійович, давайте... З вашого дозволу, моя думка однозначно, конкуренція і однозначно потрібна, і вона стимулює в тому числі і комунальні роботи, і комунальних підприємств. Хочу сказати, що я комунальник стажем і дуже добре пам'ятаю, коли одна із передвиборчих програм нашого багаторічного мера Федорука, який говорив про те, і саме за нього було запроваджено розбити монополіст чернівецького спецкомунтранства, де увійшла ще одна іноземна фірма «Альфатер». Угу. Саме при ньому було розбито монополізм тролейбусного управління, було створено два тролейбусних управління. І це була його якби така програмна діяльність. І я вважаю, і на той час я працював в управлінні житлового господарства на різних посадах, абсолютно це підтримував. Уже в мою бутність директора департаменту ЖКГ ми бачили, що ці постійні вливання, особливо в наші ЖЕКи, вони не приводять до того результату, який очікують. Саме перше – це громадяни. І було прийнято рішення на один раз, що по підсумкам роботи року два найгірших підприємства, які найгірше справляються, на той час це було 15-й ЖРЕП, це в Садгорії, і 12-й, це в Першотерновому районі, цих два ЖЕКи віддати на конкурс, щоб дати їх на конкурс на приватне утримання житлового фонду. І я вважаю, що це було правильне рішення, і як показав досвід роботи подальші перші роки, що ми з бюджету весь час дотували ці підприємства, мало ті ще підприємства, які зайшли в них, це була не основна діяльність, а якби допоміжна. Ми з бюджету не закупляли там умов трактори там, чи якусь техніку, так далі. Підприємство їм достатньо було, і навіть на тих умовах всі кажуть, що там така мала квартирна плата і так далі. Це ж стосується ЖЕКи. Що стосується іншого, до прикладу, громадський транспорт, так? Ми бачимо, що раніше, ну, був час, коли автобусні маршрути громадського транспорту обслуговували комунальні підприємства. Це, знову ж таки, це заставляє величезні кошти витрачати з бюджету і так далі. Натомість ми маємо, знову ж таки, що проводиться міська рада, громада виставляє певні умови, конкурсні умови. Ми хочемо в місті бачити перевізники такі, такі, такі. І ми при цьому не витрачаємо гроші з бюджету, це їхній заробіток, ми лише диктуємо, ну, в хорошому розумінні цьому, що ми хочемо бачити такі-то автобуси, такої-то марки, таких-то років і таке інше. Більше того, знову ж таки, вертаються декілька років назад, за рахунок перевізників ми вирішували дуже багато проблем, до прикладу, ремонт і влаштування зупинок громадського транспорту. Вирішення питань, які стосуються таких громадських організації, як товариства інвалідів, як наша ветеранів, афганців, тобто ті чи інші заходи, коли треба їм допомогти. І ми так завжди домовлялися з перевізниками, вони нам в цьому допомагали. Дякую. Андрій Олександрович, ви теж, якщо ми говоримо про досвід, здається, десь читав, ви були в Австрії чи в Угорщині? Ну, вже в якості так туристичних подорожей. Ще років 17-18 тому я проживав, був на навчанні в Великобританії, так само. Тобто ми тісно спілкувалися з місцевими мешканцями і сформувалася картина, як там саме надаються послуги. По великому рахунку, основні, от беремо надання послуг, енергопостачання, водоканал, водовідведення. Тобто основні мережі дійсно це є комунальні. Але комунальні підприємства можуть, як то кажуть, по прикладу акціонерних, частину продавати для модернізації приватним компаніям. Тобто приватні компанії можуть зі своїм капіталом заходити, виконувати певні дії, ну, тобто поліпшувати матеріальне технічне забезпечення і тому подібне. І далі вже спільно діяти і мати якийсь відсоток прибутку від цього цього. Але повертаючись до реалій, і скажімо так, ще повернуся, такі схеми вони діють як і в східній
Європі, Центральній Європі, Великобританії, за Сполучені Штати не скажу. Скажімо так, це є дійсно перспективна схема, коли чи держава, чи місцева громада може належним чином утримувати ці магістралі. Тобто от ми зараз бачимо ситуацію з водоканалом, якби не ця кредитна програма на 17 мільйонів, здається, якщо я не помиляюся, яка почне діяти, дай Боже, з наступного року, коли ми зможемо саме, скажімо так, от замінити магістралі, зробити станції підкачки, тобто от то, що має бути муніципальне. Далі вже, скажімо так, внутрішньодомові мережі обслуговують мешканці. І от тепер ми повернемося до наших реалій, беручи досвід західних країн. Я в будь-якому випадку потрібно розрізняти постачання електроенергії, газу, води, водовідведення, то, що є основне. Тобто ми зараз не можемо якось так, ну уявіть собі, з'являється конкурент приватний водоканал. Йому потрібно розрити все місто, щоб прокласти свої мережі, чи укласти договір про спільне використання магістральних мереж. Тобто це є складна процедура. Чому? По-перше, технічний стан нинішній. По-друге, якщо ми вже інвестуємо гроші, тим більше кредитні, комунальні, то я вважаю, скажімо так, ми маємо надію відродити саме водопостачання, тобто такі от основні життєдіяльні підприємства міста за рахунок комунальних. Але переходимо до питання жребів. І, наприклад, це надання послуг саме по обслуговуванню, утриманню житлового фонду. І саме тут приватні жреби, назвемо це так, обслуговуючі компанії, можуть більше слугувати стимулом. Тобто я б навіть бачив не в питанні виставляти на конкурс збиткові жреби, а коли вже держава, до речі, це питання врегулювала, коли вступив в силу закон щодо обрання управителів будинку. І якщо, от я зараз не бачу, щоб цей процес дуже так активно почався, а шкода, але сподіваюся, що він почнеться. Чому? Наприклад, підприємець чи підприємство створює матеріально-технічну базу по надання послуг з утримання будинків. Вона, маючи мобільність, тобто якийсь автобус, може надавати послуги в різних будинках по місту. Це буде, по-перше, стимулювати жреб працювати краще, щоб від нього не відмовлялося. По-друге, приватне підприємство само розраховує тариф, який би покривав збитки. Всі ми знаємо, що тарифи для жребів на обслуговування встановлювалися 10 років тому, і вони дійсно зараз не відповідають реаліям. Тобто жреби не можуть зараз закупляти відповідної якості навіть європейські ремонтні матеріали. Вони просто не вистачає грошей, скажімо так, чи брати дотації, субвенції міського бюджету. Тому, якщо приватні компанії встановлюють тариф, з яким люди погоджуються, щоб отримувати якісні послуги, треба сплачувати більше. Всі ми це розуміємо. Можна їздити дешево на Жигулі чи придбати іномарку і платити вже за комфорт більше грошей. І тому під це може підтягуватися і жреб, якщо вони розрахують навіть. Нехай це буде програма дофінансування чи дотації з міського бюджету, але щоб вийти на рівень надання якісних послуг, але разом з цим підняти тариф. Тобто ми зможемо здоровою ринковою конкуренцією дещо і відродити навіть комунальну, скажімо так, комунальне підприємство по обслуговуванню, як то жрета. От саме от таким от чином. Тобто на глобальних проєктах я зараз не бачу, тим більше у нас Обленерго – це приватна компанія, газопостачання – це приватна компанія, тим більше… Але вона одна. Звичайно. Але технічної змоги, уявіть собі, якби не відбулася приватизація цієї компанії, якби загальні мережі, які йдуть під дорогами, були б державні чи комунальні. Далі можуть декілька приватних підприємств укладати угоди про спільне використання магістральних мереж і вже кожна по окремим будинкам чи по групі будинків укладати контракти на саме на транзит, скажімо так, на обслуговування, наприклад, там лічильників, тому подібне. Так само по електроенергії, так само і по водопостачанню. То, на жаль, зараз, коли є приватні компанії Обленерго і Облгаз, ніхто не може ні муніципалітет, ні держава їх змусити комусь віддати частину навіть оплатне користування. Це суто господарське. Ну, я правильно зрозумів, що ви, в принципі, зійшлися в тому, що, наприклад, надання послуг перевезення, да? Ніби як тут і вже є якась конкуренція, і утримання житла, будинків, да. Те, що жрепи, це теж ніби як є, ну, принаймні, полем чи предметом для того, щоб… Закон навіть це говорив, я думаю, що закон, наступний рік вже буде це монополія, це розбита.
Він, okay. Його призупинили дії просто. Хорошо, але, ну, наприклад, я вам, Андрію, хочу задати таке запитання. Ви радник Чернівецького міського так. голови. Ви радите йому, ну, ось те, що ви зараз сказали, якось більш інтенсивно, ну, працювати над впровадженням ось цієї конкурентного середовища, принаймні, на ринку, ну, надання послуг по утриманню будинків? Це навіть не те, що порада. Розпорядження, ну, я розумію, є закони, є... міського голови була створена робоча група по впровадженню в дію цього закону, скажімо так. Тобто ми дійсно готувалися до ліквідації жребію. Тобто, наприклад, якщо ще конкурентне середовище не готове створити, то ми могли просто додати в статути жребів функцію управителя. Тобто ми не можемо зараз людей залишити взагалі без нічого, якщо ніхто не зможе фізично надавати послуги, скажімо так. Але ми до цього йдемо. Це є спільна, скажімо так, позиція міського голови, він стратегічно сам це бачить і для цього і створив цю комісію, вона вже надала певні результати, скажімо так. Більш того, для самоутворення ОСББ, як, скажімо так, наступної форми взагалі організації населення. Чому? Тому що зараз люди, я вибачаюсь, але це так, вони живуть в своїх приватних квартирах. Його майно – це його стіни і вхідні двері. А далі, вибачаюсь, це не моє. Тому чому я маю закривати на сходовій клітинці вікна чи лагодити замок в дверях? Лампочку вкручувати, о, ну, зрозуміло. А тепер дивіться, якщо створюється ОСББ, яке саме собі обирає управителя, чи навіть може, от наш ОСББ, в нас свій штат, у нас є двірник, у нас є прибиральність, у нас є електрик, у нас є сантехнік. Тобто нашої квартирної плати на це вистачає. Ми самі собі обираємо, наприклад, у нас вологе прибирання в під'їздах. Раз чи два рази на тиждень. Який жреб може сказати, що виконується вологе прибирання в під'їздах? Не може. А в нас тариф на даний момент навіть нижче, ніж жреб. Скажімо так. Ну, ми вже працюємо на тому, щоб його підняти, скличемо загальні збори, скажімо так, за законною процедурою. Тобто ці всі напрямки діють для і так от я продовжую, для створення, для заохочення людей по створенню жребів, по-перше, є спеціальний відділ в самому департаменті житлово-комунального господарства. Тобто ми підготували типовий пакет документів. Наприклад, якщо я просто в під'їзді жребівському ініціативна людина, вона приходить в департамент чи навіть СНАП і питається, що мені потрібно, щоб створити ОСББ. Йому дають готові форми. На всі зустрічі ініціативних груп, скажімо так, на збори приходять представники, які юридично консультують, як це зробити. Тобто зараз створити ОСББ дуже просто. Але, скажу так, в нас відверто, в нас нові будинки. Тобто в нас немає того спадку, який розвалюється. В будинках старих це можливо чому? Тому що люди можуть зрозуміти, підняти хоча б на 20-25 копійок тариф, ну, за квадратний метр за обслуговування, з цього робити ремонтний фонд. Тобто фонд на капремонт, фонд на поточний ремонт. Люди будуть розуміти, що їхні гроші, вони не просто йдуть в якийсь загальний котел, як то кажуть, де, звідки вже ліквідовуються якісь такі, ну, взагалі аварійні ситуації. Вони розуміють, що ми можемо запланувати, там, побілити під'їзд, через рік ми зберемо на це кошти. Ще через рік ми зможемо змінити вікна, ще через рік зможемо по програмі співфінансування з містом відремонтувати покрівлю, встановити лічильники, утеплити. Тут просто дуже багато інформації, зрозумієте. Да. Петро Дмитрович, я вас хочу запитати таке. Ну, приблизно те ж саме, але ви зараз, ну, не обтяжені посадою керівника департаменту житлово-комунального господарства, тому я хочу вас запитати як громадського активіста, і ми знаємо, ви дуже багато робите в Садгорі, приділяєте своїх зусиль теж вирішенню якихось проблем місцевої там територіальної громади. Те ж саме запитання до вас. А як ви вважаєте, все, що, наприклад, сказав Андрій Олександрович відносно того, що наша Чернівецька міська рада, депутатський корпус працює, як ви вважаєте, чи достатньо Чернівецький міський голова, депутати дійсно працюють в цьому напрямку? Як на мене, недостатньо, поясню чому. Такий важливий напрямок, і ми вже більше року, до прикладу, працює міська рада без заступника міського голови з одного з найважливіших стратегічних напрямків житлово-комунального господарства. Це перше. Друге, хотів би наголосити на тому, що незалежно навіть від влади, від структурних підрозділів міської ради, хочу, я це знаю точно, сказати, що, до прикладу, постачанням електроенергії в Чернівцях, крім обленерго, займаються щонайменше ще три фірми, яким дають послугу десяткам підприємств. Незалежно знову від нашої міської ради, враховуючи чималі тарифи на водопостачання, водовідведення, багато
підприємств, установ, організацій пішли іншим шляхом. Вони пробурили скважини і не отримують водопостачання з нашого Чернівецького водоканалу. Інші підприємства, враховуючи дороговізну нашого газу, ця ціна зіграла і заставила людей думати, як виживати, як виробництво своє робити, і перепрофілювали. Тобто на різні альтернативні джерела. Да? І хочу звернути увагу, що протягом вже останніх десь 10 років раніше всі будівельні компанії, які будували житло, вони здавали за проценти, так скажемо, невеликі, і здавали на баланс житлово-ремонтно-спеціальних підприємств. Зараз немає практично будинків, які би, тобто люди вже бачать, вони бачать цей сервіс. Він насправді не задовольняє городян, і це незалежно, чи це було 3 роки, коли я був директором департаменту, чи теперішній директор. Насправді цю систему треба реформувати, міняти, тому що вона в такому вигляді, якому вона може бути, і не може далі існувати. Всі практично житлові будинки до його здачі вже створюють ОСББ, чи там ЖБ, ну це вже різна форма може бути, і вони напряму, тобто люди вже самоорганізовуються, тому що бачать. І бачите, такий привів гарний приклад Андрій, що в їхньому будинку дворазове вологе недільне прибирання, а в інших і близько цього нема. Це правда, правдою також є і те, що це нові будинки, і в них їхні експлуатаційні витрати не такі великі. А якщо ми порівняємо будинок, який будується на Ангарні, чи на Рівенській, і так далі, і будинок, який на Кобилянській, на Сагайдачно, це є перші будинки на Барбюса нашого міста, їм по 200 більше років. І це треба так само розуміти, і тут має бути розумний підхід саме міської ради, депутатського корпусу, до того, що, по-перше, це історична спадщина, це архітектурна спадщина, і нам треба їх підтримувати, і тому такі будинки потрібно вкладати гроші. В тому районі, де я живу, у нас абсолютно новий мікрорайон, перед нами інші виклики. Якщо вони думають, як їм прибрати під'їзд там, чи якісь зробити благоустрій прилеглої території, то у нас абсолютно новий мікрорайон, і у нас так само виклики перед нашою громадою постали від санітарного прибирання, належному утриманню наших зелених зон, нашого дозвілля і так далі. Ну, хотів би сказати, що нам вдалося, знову ж таки, наші невеличкі громаді, деякі речі нам вдалося, хочу вас, можливо, ви знаєте, проінформувати, що ми прийняли в бюджеті участь, і ми є одні з переможців, у нас буде побудований, ну, думаю, що дуже гарний, сучасний, спортивний футбольне поле, це нас так само стимулює, такого рівня, такого бажання, такого колективізму я давно не бачив. У нас практично, якщо привести таку аналогію з виборами в Чернівецьку міську раду, то середній рівень показник по голосуванню по чернівцям – це 30%. Ці 30% обрали мера, всіх депутатів різних фракцій. То у нас, коли ми на загальних зборах повели, а що би нам в першу чергу? У нас насправді різних проблем є чимало. А давайте подумаємо про дітей. Це наше майбутнє, це наступне покоління. І ми всі одноголосно проголосували за будівництво спорту. У нас вже є, скажімо, виділена земля, будучи депутатом міської ради, я це в хорошому розумінні слова пролобіював, виділили землю, він вже включений в перелік спортивних майданчиків, ми вже маємо це дорозмістити. І ми прийняли рішення, у нас був актив, у нас голосування 95% людей, ви можете собі представити. Це всі по списку прийшли, проголосували своїх друзів. І для нас це було неймовірно важко зібрати, тому що привожу вам аналогію мікрорайону Руської, Рівненської, Бульвару. Тут 3 будинки, це один у нас мікрорайон, це Рогізна. Ще 3 будинки, 9-поверхових, 15 під'їзднів, це півсотгори. Нам, і наш результат 903 голоси, це надзвичайно високий результат, це надзвичайно висока мобілізація людей. Але це ж, знову ж таки, приклад, що нам дали можливість, тобто міська рада створила умови, а ми як громада проявили себе активно, проголосували, і якщо він буде збудований, думаю, це взагалі бюджет участі, його 2 руками підтримується, це правильно, це на розвиток, це кошти громади, де активно, оце наше місто, ми маємо там багато грошей, 2 мільярди. Так, але я вибачаю, що я перебиваю, але це ви великий проєкт виграли? Так, великий, це до мільйона. Але, а хто буде розпорядником цих коштів? Розпорядник є Чернівецька міська рада. Я навіть не то, що... Наскільки, я розумію, що добре, що підтримали ініціативу громадян. А наскільки будуть враховані побажання громадян, коли за це візьметься вже розпорядник коштів
У вас буде свій проєкт? Чи... Я вас можу завірити, що я це від початку до кінця буду це контролювати як керівник органу самоорганізації, бо це в нашому мікрорайоні буде будуватися. Ну, в плані не вмішуватися там в роботу чи ще щось. Але я складав цей проєкт, я шукав цих, де можна купити, по якій ціні, які якості і так далі, і тому подібне. Тому, і, тобто ви виконали ту роботу, яку мав би... Міський голова наголошував і закликає всіх, що громадські організації, громадяни, контролюйте якість виконання робіт, то в нашому мікрорайоні я вас смію запевнити, що ми належно проконтролюємо і він буде збудований. Ну, ми прикладаємо всі зусилля для того, щоб це було якісно для людей. Ми думаємо, що тільки так і буде. Добре. Андрій, у мене тоді до вас ще таке запитання. Якщо, ну давайте трошки може пофантазуємо, ну не те, що пофантазуємо, але ось ми зараз говоримо про ну, можливе впровадження конкурентного середовища на, ну не на всіх, але на деяких моментах чи на деяких ринках надання комунальних послуг. А чи можете ви сказати, ну так, по-простому, щоб було зрозуміло кожному глядачу, а що це дасть взагалі просто пересічному мешканцю, якщо, наприклад, ось це буде, ну, ідеально впроваджуватися, оці можливі реформування. Да. Що отримає бенефіціар, простий бенефіціар мешканця? Якість. Обслуговування, якість послуги. Дивіться, на ціни. Ціна має бути співставна з якістю послуги. Тобто, в чому є вибір? Наприклад, в магазині ми бачимо два види ковбаси. Одна стоїть, коштує 22 там, види. Ну, наприклад, 10 гривень, інша 100 гривень. Тобто, людина, яка просто хоче поїсти без претензій на якісь смакові, вона купує дешевшу. Людина, яка може дозволити собі більше. Хамон. Ну, я, наприклад, скажу, зрозумійте правильно. Тобто, в нас дійсно суспільство, скажімо так, по фінансовому забезпеченню, воно різне. Так. От саме для от до того, от, скажу так, вдалий приклад Мета Онуфрича з органами самоорганізації населення. Що це дає? Тому що розрізнені люди, їм складно якось виступати як єдине ціле. От для цього формуються будинкові комітети, вуличні комітети. От зараз йдуть ціла низка програм співфінансування. Що це означає? Що орган самоорганізації, мешканці сплачують від 20, ну нехай до 50% вартості робіт, інше дофінансовує місто. І тоді вже люди можуть обирати якість. Тобто, яку послугу їм замовити. Є програма, от зараз діє прокладання каналізаційних водопровідних мереж на ту же Рошу. Тобто, вулиця збирається, є загальний кошторис, наприклад, 100 тисяч, вони збирають 20, 30, 40, в залежності вже від цієї програми. І це є шлях. По-перше, люди розуміють, вони вкладають свої гроші. По-друге, тільки коли людина вклала свої гроші, вона контролює якість виконання робіт. Тому що то, що от просто так достається, люди, ну це практика, це менталітет. Вони це не цінують. Коли людина знає, що вона хоча б копійку вклала всю трубу, вона подивиться, якої вона товщини, яка запірена арматура, чи вона не потече наступного дня. Розумієте? Тобто і люди самі контролюють підрядників, люди самі контролюють розпорядників коштів. Але, на жаль, людям на даний момент дуже складно згуртуватися. Чому? Тому що хтось не хоче, а хтось, а мені все одно. І для цього потрібні ініціативні люди, які навколо себе могли дійсно згуртовувати. Набагато простіше, я вже казав Денисе Нуфрічу, коли здається будинок в експлуатації, в ньому вже автоматично створено ОСББ, чи ЖБК, чи ЖВТ. А людям створити його, і коли люди його створюють, це дійсно виходить колектив, який може брати виклики. Наприклад, визначають, у нас зараз квартплата там гривня 50. А давайте ми зробимо, щоб зробити ремонт озеленення, покласти, наприклад, там домофони в під'їзди, давайте ми зробимо 2 гривні, ми за рік ці кошти назбираємо. Всі будуть розуміти, вони будуть бачити, ну, надходження коштів, рух коштів, куди ці кошти йдуть, розумієте? Тобто, коли просто люди платять, ну, я обіцяю такий приклад, як данину. От всі звикли з радянських часів платити квартплату, все. Заплатили. Ну, щось мають, щось не мають, десь дати, чи десь полагодять, десь не полагодять, десь згодом. Як тільки люди будуть розуміти, що вони хоча б копійку свою вложили, вони зможуть обирати тієї якості послуги. Вони можуть, якщо ремонт під'їзді, якщо будинок заможний, вони можуть там хоч винести якусь штукатурку зробити. Ліпнину, да? Да, хоч ліпнину, хоч будь-що, хоч люстри повісити. Якщо людям потрібно просто дешево сердити, як то кажуть, просто замінити вікна, щоб не було, просто пофарбувати. Ось це і є. Нещодавно люди... десь показували
цей сюжет, що десь в київській хрущовці там якийсь чолов'яга розмальовував в стилі Версалю під'їзд. Ну це може бути творчість як самореалізація, скажімо так, людина, а може дійсно найняти. Але це навіть по світовим ЗМІ пройшло, бо звичайно. Це дійсно таке. Тим більше, от навіть вплоть до того, що програма співфінансування по асфальтуванню доріг, по ремонту доріг, тобто нема питань. Місто, от всі ми знаємо, зараз були снігопади. Всі знають, що були нарікання на прибирання вулиць приватного сектору. Ну я це назву так. Да. Дійсно, міськшеп має прибирати магістральні вулиці, в них затверджена мережа. Тобто жребів, наприклад, на Росі, його фактично немає. Чому? Бо всі приватні будинки. І зараз, коли навіть в Фейсбуці були фотографії переповнених двох смітників, але ніхто не знає про те, що з цієї вулиці тільки 20-30% будинків уклали договори з компанією. Тобто, люди, а чому не прибуло? Люди, ви заплатили? Якби був створений вуличний комітет, куди б увійшли всі, і всі розуміли, хочеш, не хочеш, ти маєш сплатити. Ну, тобто, це нормальна практика, за кордоном такого немає, там всі платять, там немає такого, щоб заощадити пару копійок на тому вивізі смітті. Скажімо так, навіть там, чи на освітленні, чи на будь-чому, на благоустрої, на прибиранні, ну, тобто, це нормально. Європейська практика, в Європі досить значну частину бюджету йде на оплату комунальних послуг. Для нас це так зараз сталося з дорожчанням тарифів, що це дійсно удар. Да, в них великі зарплати, в них там, наприклад, там 2000 і більше євро, тобто для них заплатити 300 євро чи 400 з родини, це плюс-мінус нормально. Але це вагомо, скажімо так. Ну, тобто, якщо ми перерахуємо на послуги, що таке 400 євро на гривні, ну, не дай Боже нам так, тобто люди в нас просто не виживуть. Ну, Андрій Олександрович, ну, може, якщо ви самі підвели до цього, і Дмитро Онуфрійович теж розповідав про цей Садгірський приклад, можливо, окрім того, що ми говоримо про роботу нашої Чернівецької міської ради, її департаментів, депутатів, комісій, як ви вважаєте, може дійсно потрібна якась соціальна інформаційна кампанія для мешканців міста, для того, щоб, може, вони не усвідомлюють чи не розуміють, які можливості, може, вони просто дефіцит інформації, може, вони не знають, що їм дасть, ну, якісь реформи в цій галузі. Я вас підтримую. Однозначно, людям треба пояснити, працювати з людьми. І в тому плані саме це робота у даному випадку Чернівецької міської ради, екологічної інспекції, працювати з людьми, щоб вони, до прикладу, Андрій говорив за вивіз твердо сміття, скажімо, по-простому, твердо побутових відходів. Люди не хочуть, люди не знають, не бажають і так далі. І тут треба і кнутом, і кнутом, і пряником. Одних заставляти, одних заохочувати. Тому це є робота, вона не проста. Ще рік назад це була робота і повноваження районних міськрад. Ну, зараз їх нема, почали як в Бозі, і це, цьому треба, цим треба займатися, особливо на околицях. І це правда, я це бачу в Садгорі, санітарний стан, якщо порівняти, він погіршився. Він погіршився. Чому? Тому що районна рада, голова, заступник і так далі. І це є робота, це викликає зовсім наступну проблему. Я буду говорити, бо мені це ближче як органи як керівник органу самоорганізації. Дивіться, така проблема. Районні ради скоротили, ліквідували, вони не утворені. А процедура Чернівецький виконком і міська рада прописали таке положення про органи самоорганізації, що повторюю, ми вибрали Чернівецького міського голову, депутатів, пішло 30% населення на вибори, і вони працюють, і вони легітимні. А щоб обрати керівника органу самоорганізації, потрібно 51% від проживаючих з кодом, з паспортом, з ділами. І це наскільки ускладнило, що людина паспорта, навіщо, я не хочу, не буду, плюс частина людей на заробітках. Це в статуті територіальної громади? Це не в статуті, це в рішенню виконавчого комітету і в рішенні сесії міської ради. Так складно прописаний механізм, що, говорю по Садгорі, з 46 органів самоорганізації населення на сьогодні офіційно легалізовані, дві було юридичних особи і три невеличких вулиці. А так як в мене, де десяток вулиць, великий у нас мікрорайон, то мені таки просто провести збори нереально. Крім того, що нам було це обіцяно, що це буде автоматично зроблено, цього не зроблено. І за рік, я вам привів приклад, з 46, половина території міста Чернівців,
Це є Садгірський район, який об'єктивно займає. Органів влади, як таких, тобто районної ради вже нема, а органів самоорганізації, які були, ще нема. І рік от пройшов, і це насправді проблема. І от я зараз спішу і хочу з цієї проблеми виступити на сесії міської ради, щоб привернути керівництво міської ради, депутатського корпусу. Це є ненормально. У своєму мікрорайоні я можу, ну, мій досвід роботи, мої певні знання дає мені можливість вирішити ці питання. А інші, це ж велика територія, Садграбка, я повторюсь, половина території міста. Це велика територія. І ними треба займатися. І зараз так об'єктивно, ну, всім якби це десь далеко. Ну, от я вам приклад привожу, нове пано на центральній площі. Ви подивіться на карту. До прута. А далі Садгора, складова частина міста Чернівців. Ну, яка раніше ніби як вона і ні, була, це раніше ніби було. Я ж не можу закликати, кажу, ви знаєте, ми окремі, ми Садгора. Так, це Садгора і це місто багато. Це місцевий сепаратизм. Так, місто багато своїми околицями. Рошою, Горячим Урбаном, Жучкою, Старою, Новою, Клокучкою. Це нормально, Калічанкою. Але це половина території міста, розумієте? Я вчора приходжу, я очам своїм не повірив. Жодної архітектурної пам'ятки. А ми ж недавно відкрили, реставрували синагогу. А ми 200 років костелу. А в нас народився виріс Золоте ім'я ЮНЕСКО. І багато-багато інших речей. Я просто, ну, це просто люди, які цим займаються, ну, вони або не бачать, або не розуміють, або не знають. Навіть не знають, як це назвати. Ну, Дмитро Онуфрійович і Андрій Олександрович, велике вам спасибі за розмову. Ми дуже багато цікавого почули. Спасибі, що ви поділилися своїми враженнями. У мене є єдине прохання в якості підсумку, можливо, по хвилині для наших глядачів, як підсумок сьогоднішньої нашої розмови відносно, так би мовити, перспективи і корисності впровадження конкуренції на ринку комунальних послуг. Прошу. Ну, я так в декілька кроків розкладу от підсумував, що, по-перше, це перший крок, це дійсно об'єднання населення в певні форми, будь-які. Будинковий, вуличний, районний комітети для єдиної думки. Далі, це все ж таки програми співфінансування, які є, які розроблені, на які виділяються кошти, і воно працює. І третє, тоді ми маємо дійсно ринкову конкуренцію, коли вже громада зможе обирати, чи державне, чи муніципальне, комунальне, чи приватне. І як тільки приватні підприємства зрозуміють, що з цього, скажімо так, також є заробіток, то під них автоматично почнуть підтягуватися і комунальні. Чи вони зникнуть, це закон виживання. Чи вони зникнуть, чи вони будуть підтягуватися, оскільки в них є яка-ніяка матеріально-технічна база, вони її просто не можуть втратити. Це не зібрав чемоданчик і пішов з роботи. Вони автоматично почнуть підтягуватися, скажімо так, можливо, трошечки зросте тариф, але люди зможуть обирати саме якість надання послуг. Тобто все в руках саме громади міста, в особі кожного її мешканця. Дякую, Андрій. Дмитро Онуфрійович, перед виступом на сесії. Я хотів би до наших городян звернутися. Найперше, не бути байдужими. Усвідомлюйте те, що ми є мешканцями цього міста, це наше місто. Ми в ньому живемо. На цьому місті будуть жити наші діти. Організовуватися і самоорганізовувати на вирішеннях локальних питань мікрорайону, будинку. Якщо будуть це наше місто тут вирішити, тут, то всі разом ми будемо краще жити, краще працювати. І в нас чудове гасло нашого міста – спільними зусиллями. Лише спільними зусиллями влади і громади ми зуміємо вирішити ті виклики, які стоять перед нами. Дякую. Дякую вам. Дякую нашим учасникам за дуже плідну і цікаву розмову. Дякую шановним телеглядачам за те, що вони нас дивилися. До нових зустрічей. Дякую. До побачення. Дякую.